Цей день сумчанам як ніколи була потрібна підтримка вболівальників, але матч проходив без глядачів. Відразу на початку гри херсонці на правах лідерів чемпіонату захопили ініціативу та вже на першій хвилині зусиллями вихованця сумського футзалу Миколи Білоцерківця відкрили рахунок. Гості продовжили тиск на ворота Сум і через 3 хвилини подвоїли перевагу. Господарі намагались застосовувати стрімкий перехід від оборони до атаки, але херсонці були швидшими в прийнятті рішень, перекривали вільні зони і не давали змоги наблизитись до власних воріт. Ми дали ініціативу, вони грали першим номером, ми грали вторим номером на контратаках, питалися за счет темпа, за счет вбігання в свободної зони, знайти, скажімо так, свій шанс. Згодом сумчанам вдалося створити кілька небезпечних моментів, але добре діяв голкіпер Продексіму. Наприкінці першої половини гри господарі не впорались з тиском суперника і Денис Зеленкевич зрізав м'яч у власні ворота. Рахунок став 3-0 на користь гостей. Все-таки клас і майстерство, ну хороший, ну команда взяла своє. Перший тайм 3-0 і на цьому гра була зроблена. Після перерви малюнок гри не змінився. Гості продовжили домінувати та створили безліч моментів, але забити їм вдалося лише 1 гол. За 6 хвилин до кінця зустрічі Суми змінили голкіпера на польового гравця і намагались використати чисельну перевагу, але результату це не принесло. Кінцевий результат гри – 4-0 на користь херсонської команди. Які можуть бути емоції пораження, 0 забитих, емоції отрицательні. Чому не вдалося достигнути? Ну, виграває той, хто забиває більше голів і пропускає менше голів. Сьогодні ми пропустили, ну, багато, я вважаю, могли, звісно, ще більше пропустити, але багато пропустили, і ті моменти, які створювались, єдиничні, ну, ми повинні були їх забивати, собственно говоря, ми їх не забили, і счет на табло. Попри поразку, команда не втрачає оптимізму і налаштована поборотись за потрапляння до плей-офф чемпіонату. По самоотдаче, поэтому нет никаких претензий. А в игровом плане у нас-то молодая, но команда, и мы еще только развиваемся и растем. Нам надо время. Чему не вдалося? Тому що кадрові проблеми, травми. І соперник у нас був достойний, чемпіон. Вийшла молодежь, сражались, боролись. На сьогоднішній день ми так можемо грати, але сподіваємося, що будемо качество ігри улучшати. У нас все впереді. Поки ФК Суми з 9 заліковими балами продовжують знаходитись на 8-му місці в турнірній таблиці. Олег Філімонов, Андрій Чешенко, Руслан Павлов, АТВ.